Кожен з нас має голос, але не кожен має відвагу, щоб ним скористатися. Не кожен голос чути. Інколи його заглушують упередження, інколи його ігнорує система, інколи його пригнічує власний страх. Є люди, чия повсякденність виглядає зовсім інакше. Боротьба починається зранку, з бордюру, з бюрократії, з байдужості, але найбільше боротьба із самотністю. Вони не шукають жалю, не хочуть співчуття. Вони хочуть лише одного, щоб їхній голос мав значення. Цей фільм про тих, повз кого ми часто проходимо, не сказавши ні слова. Про тих, кому набридло бути іншими. Про тих, хто щодня будує своє життя. Доброго дня. Я би хотіла спершу, щоб ви представилися, як вас звати. Якщо ви навчаєтесь, то ви розказуєте, де ви навчаєтесь і на кого. Мене звати Поліна. Я студентка другого курсу. Моя спеціальність – це терапія та реабілітація. Як мені відомо, що ви не тернополянка, так? Я би хотіла, щоб ви трошки розповіли, звідки ви родом. Я не з Тернополя, я народилась в місті Суми. А в Тернопіль приїхала, щоб навчатися і жити, так скажемо. Я знаю, ми знаємо всі, яка ситуація наразі в Україні. І, зокрема, при фронтових територіях, і Суми якраз у нас під обстрілами, так? І я би хотіла, щоб ви трохи поділилися тим, як зараз живеться сумчанам, тому що я думаю, що ви на собі це все провідчували. Поділіться цим всім. Так, насправді зараз важкувато, але скільки я разів вже не приїжджала додому, все одно я відчуваю, що там є життя, там люди живуть, працюють, гуляють, відпочивають і не дивлячись на всі обставини, які є наразі в нашому місті. Незважаючи на обставини, це ви маєте на увазі, що є постійна загроза життю? Так, це обстріли кожен день. На жаль. Щодня, і я так розумію, часто, так? Так. Майже завжди у нас тривога, вона не переривається, можливо, це хвилин 5. Тривога, відбій дають, тривога через 5 хвилин і обстріли, звичайно, це кожен вечір, день і ніч. Обстріли, вони передбачають це не тільки психологічний такий тиск, але це ще певна відсутність електрики, опалення і іншого, так? Так, насправді в цьому році це, напевно, найважче було вдома бути, бо світла взагалі не було, ні опалення, і дуже важко було якось так жити, якось нормально, так скажемо. І це прикордонна територія Так. з Росією, тобто у вас завжди є загроза? Завжди. Зараз тим більше в мене там фронт, він все ближче і ближче, тобто вже це 20 кілометрів до бойових дій. Тобто це така дуже пряма небезпека. Так. Ви коли вибирали Тернопіль, ви вибирали свідомо, що ви будете подалі від цього всього, так? Насправді я колись була в Тернополі ще десь у 23-му році, і мені дуже сподобався Тернопіль. Він схожий на моє місто, озеро, в мене також є озеро в місті, і він дуже схожий життям, можливо, таким на моє місто. І то я вирішила поїхати в Тернопіль, навчатися. У 23-му році ви були тут з якої причини? Я їздила відпочивати в Карпати, то і я приїжджала в Тернопіль, і якось мене запам'яталося це місто і закарбувалось в моїй пам'яті, то я вирішила, що Тернопіль. І ви вибрали наш університет, вибрали терапію і реабілітацію, це фізичні терапевти. Чому? Насправді, ще роки 3 назад, напевно, або на початку 11 класу, мені всі казали, що мені личить ця спеціальність, що я така добра людина, що мені треба, щоб я всім допомагала, підтримувала. І я спортом займалася, тобто якось і захотілося мені пов'язати життя своє.
Яким спортом ви займалися? Та я багато чим насправді займалася. Це і танці були, і черлідинг це був також. Але потім я вже професійно пішла і займалася так, ну, в спортзалі, фітнес, таке. Ну, це дуже, в принципі, для фізтерапевтів це є необхідність, тому що вам доведеться допомагати людям, відновлювати їхні життєдіяльність, і, відповідно, часом треба підтримати, тобто фізична витривалість обов'язкова. І дуже гарна спеціальність, тому що ви будете затребувані навіть у себе в Сумах, Так. якщо треба буде людей реабілітовувати після цих важких ситуацій. Насправді я також на це дивилася, що я думала, що багато військових і в мене в місті будуть потребувати цю спеціальність, то я її так і вирішила вибирати, щоб допомагати. Добре, як прийняв вас Тернопіль? Насправді дуже гарно. Мені дуже сподобалось. Я познайомилася в мене є багато зараз друзів. Дуже в мене в гуртожитку дуже класні в мене. Ось. Та тепло дуже прийняв. Тобто насправді. оцієї різниці між регіонами ви не відчули, так? Ну, щоб прям так сильно, то я б так не сказала. Тобто спільну мову я відразу зі всіма знаходила. У нас не було там якихось сварок на рахунок цього, що там з різних регіонів. Тобто все було добре. Гуртожитку, тобто ви проживаєте, кажете, що у вас гарні мови, вас нормально сприймають. Можливо, є певне ком'юніті в гуртожитку, тому що університет певний час приймав усіх, хто втікав від війни у нас. І я думаю, що і студентів є чимало, можливо, якось об'єднуєтеся разом. Ну, так, там є живуть, які і не навчаються в університеті, хто переселився в Тернопіль, а є ті, які також біля мене в регіонах жили, то також є звідти. Ми також спілкуємось. Серед тернополян друзів маєте? Так, маю. Ну, одногрупників у мене багато хто з Тернополя, то в мене з ними дуже класні стосунки. Десь щось разом святкуєте, запрошують в гості, десь їздите. Хочу, щоб трошки ви життя цього показали вже тут. Знаєте. Так, ну, з одногрупниками у мене дуже класні відносини, і ми з ними і можемо зустрітися поза навчанням, тобто погуляти, прогулятися, там в кафе кудись сходити. Ось. Та, в принципі, не знаю, все добре. Яку підтримку ви отримали, можливо, від університету взагалі, ну, окрім стосунків, так? І від Тернополя? Ну, мені ж виплачують, тобто, гроші як переміщеній особі, а підтримку, можливо, не знаю, якщо може навіть моральну підтримку, мені тут легше набагато якось дихається, так скажемо, загалом. Менше відчуваєте війну, так? Насправді так, дуже відчутна різниця. Ось. І що би ви хотіли, щоб було в плані підтримки, можливо, більше? В плані розуміння, чого би ви хотіли більше? Від університету чи взагалі і від університету, і від, можливо, міської влади, від України? Та насправді я навіть не знаю. Мене, в принципі, все влаштовує. Все одно інколи є таке, відчувається, що там зрівнюють, ти там звідти, вас там так говорять, а тут так. Ну, це таке вже не... А так. Мене просто, в принципі, все влаштовує на рахунок цього, то... Я так розумію, що, можливо, потрібно більше уваги приділяти на взаємодію між регіонами для кращого розуміння один якась одного. Толерантність, так, щоб була. Це є більше таке. не це про розуміння того, як живуть люди в різних регіонах, що вони проживають, що вони відчувають.
Ну, бо деякі, я все одно розумію, що деякі не розуміють того, що відчуваємо ми там в даний час. І є такі розходження там думок, так скажемо. Ну, ви, незважаючи на те, що ви перебуваєте тут, батьки залишилися в Сумах, так? Так, у мене там вся сім'я, всі і друзі, і батьки, і бабусі, і дідусі, всі там. Вони Тому я розумію, залишились. що ваші хвилювання нікуди не ділися. Мгм. Вони мене навпаки більше, коли я знаходжусь в Тернополі, ніж я там приїжджаю додому. Я там взагалі не хвилююсь, бо я знаю, що я поруч зі своєю родиною. Тобто ви розумієте, що коли ви поруч, ви ніби можете цю ситуацію трохи контролювати, правда? Так, насправді так. Ну, я це відчула десь, напевно, після року проживання в Тернополі, що я приїжджала, і мені набагато спокійніше, коли всі поруч. Бо я відчуваю, напевно, якусь провину, що я тут більш-менш в безпеці, ніж мої близькі. Ось. Тобто це все рівно емоційний фон, він присутній. Так. Але ваші близькі спокійніші, коли ви тут. Да. Я так підозрюю. Так, воно так і є. Тобто вони зберігають своє майбутнє вас. Так. От. І я думаю, що ви гарно будете успішно завершити навчання. І я дуже сподіваюся, що до того часу завершаться бойові дії, і ви зможете зі своїми знаннями, зі своєю кваліфікацією більше допомагати людям, які цього потребують. Дякую вам за розмову і бажаю вам всього найкращого. Дякую. Навзаєм.